Если это будет достигнуто, зарплати буде мінімум 1300-1500 доларів. Про амбіційну мету зробити Україну успішною розповів чернігівцям відомий економіст Ярослав Романчук. А от який шлях до цього, свої розрахунки науковець сформулював у книзі «Новий Захід. Українська мрія». Создання лучших в Європі условий для інвесторів, для кредиторів, для бізнесу. І коли ми це зробимо, то в мірі сьогодні десятки трильйонів денег ищет как раз той юрисдикции, которая называется Новый Запад. Это политическая, гражданская и экономическая свобода. Если мы будем работать по той программе, которую предложили мы, то оно будет максимально быстро. В течение 10 лет мы добьемся, то есть вот сегодня экономика 160 миллиардов долларов, она будет 700-800 через 10 лет, как минимум. Ми побули на презентації книги тому, що концепції автора торкаються і Чернігівщини, як прикордонного регіону. Нашою областю Романчук цікавиться, зокрема, як сусід. Він етнічний білорус, емігрував, бо був в опозиції до режиму Лукашенка. До речі, перед чернігівцями виступив білоруською. Україна заслуговує на поспіх. І ось, по сутності, ця книга, ця відказ на питання, що треба робити, щоб цей самий поспіх прийшов. В нашій області чи не найбільша в Україні демографічна криза. Отже, для Чернігівщини особливо цікавим у концепціях Романчука є те, що він робить ставку на повернення мігрантів додому. Якщо взяти там українців, які уїжджають, там уїжджали останні там 25 років, їх около там 15-18 мільйонів. Многие из них имеют не только деньги, но и связи, капитал. И вот первое там 3-4 года основная ставка на них. Він каже про те, що ми в кожному регіоні маємо зрозуміти бачення, як буде розвиватися, а всі регіони дуже різні, з різними можливостями. На думку чернігівців, що відвідали презентацію, для економічного розвитку необхідні якісні зміни в регіонах, зокрема у політиці міської влади. По-перше, ми колись хотіли зробити громадську раду з бізнесменів при Чернігівській міській раді, коли був перший термін у Атрошенка. Нам кулуарно сказали, що такого ніколи не буде. Бізнесмени могли дати і портфоліо, і розрахунки, і своє бачення розвитку регіону, бо хто, як не вони, знають, що це таке. Чернігівці, Чернігівщина, особливе місце в тому, щоб ми ж допускаємо, що ми уничтожимо Російську імперію, ми в кінці концов принесемо свободу Білорусі, і тоді, вместо того, щоб стати районом на стикі там двух враждебних держав, да, ми отримаємо можливість Чернігівщини, яка є острієм свободи і нових, хороших ділових практик.